У Черкасах зник Богдан Фурман. Хлопчику 10 років. Він вийшов з дому і назад не повернувся. Матір не знає, де її син, ось вже понад 20 днів. Відомо, що школяр був у компанії підозрілого чоловіка. Той певний час жив у сім'ї, проте, як нещодавно з'ясувалося, під вигаданим прізвищем. Справжні дані так званого квартиранта у міліції вже з'ясували. Більш того, навіть побували у нього вдома, однак там немає ані самого чоловіка, ані дитини. Слідами зниклого хлопчика пройшлися наші журналісти. Світлана звернулася до надзвичайних новин, бо вже понад 20 днів не знає, де знаходиться її брат. Богдану Фурману 10 років. Він жив у Черкасах разом із матір'ю та відчимом. Про те, що хлопець зник, Світлана дізналася лише на 10-й день. Однак не від рідних, а від правоохоронців. В першу чергу позвонили мужу. Слідчий позвонив мужу і сказав, що пропав такий-то, такий-то. Тобто, виходить, не від матері, я узнала від слідчого. Із матір'ю Світлана практично не спілкується, тож усе, що знає, зі слів правоохоронців, це те, що Богдана у день його зникнення бачили з якимось чоловіком. Добрий, довірчивий, тобто так от. Людям вірить, довіряє, ну, тобто спокійний такий, я не знаю. Якби то, що він сам би мог би куди пропасти, я не повірю в це. Мені кажеться, просто от йому, якщо цей чоловік, тим більше жив у них вдома, тобто він мог сказати дитині, пішли я там тобі щось там. Куплю, допустим, подарю там, вот так вот, или там пошли там по делам сходим. То есть он мог этому мужчине доверять, и он мог с ним пойти. Богдан жив у цьому будинку. Світлана – сусідка із першого поверху. Вона, мабуть, остання, хто бачила хлопця у день його загадкового зникнення. Із під'їзду дитина вийшла у компанії незнайомого чоловіка. Вечором вийшли, сидимо з чоловіком на лавочці. Виходить Богданчик малий, виносить рюкзак за плечима і сумка, а той вивозить велосипед. У Богдана цей, щоб прибуда, я буду казати, на нього прибуда, повно чуже якесь. Витягає велосипеда, отуди його до угла довів, сумкою теж. А Богдан вийшов, так крутиться, сюди-туди. Ну я ж якби знала, що це таке буде. Я була завернула його, а він на нього ще крикнув, іди сідай. Він отам, отам де яма, вивів велосипеда. Посадив його на раму і поїхав. Матір Богдана, 43-річна Надія Фурман, розповідає, що чоловік, якого сусідка бачила з її сином, останні 3 місяці жив разом із ними. В квартиру його привів співмешканець Надії, 30-річний Богдан. На Дніпрі метал копали в місті. Тобто збирали, потім здавали. Потім він як-то влився, не знаю, довір'я вийшов. Він у нас 2 місяці жив в квартирі, ми його прийняли, він розказував, що мама в нього п'є, що вигнала його з дому. От нормальний, вроді, чоловік був, ніхто не ожидав, що таке буде. Надія розповідає, що у сина із гостем одразу склалися хороші стосунки. Він навіть допомагав Богдану із англійською. Тож жінка не боялася залишати сина на практично незнайому людину. Однак 8 липня, коли Надія повернулася з роботи, двері квартири були відчинені, а вдома не було ані Богдана, ані гостя. На дзвінки чоловік не відповідав. Я йшла з роботи, я йому дзвонила. На телефон йому дзвонила, він трубки не брав. Прийшла додому. Подивилася, що нема дитини, опять задзвонила. Він опять трубки не брав. А потім він взагалі виключив телефон. Із собою утікачі взяли 3 сумки, велосипед та дещо з одягу. Лише тепер люди усвідомлюють, що зовсім не знали, кого прийняли до себе в квартиру. Прізвище чоловік вигадав, як і історію про матір-п'яницю. Він розказував, що мама його тут живе, що п'є мама, що вигнала його. От фамілію він свою взагалі... Пара другу називав. Я тільки після того, як він дитину забрав, я узнала, що йому, що він 89-го року, що мама його вже давно померла. Що в нього єдине, що він правду сказав, що в нього тут сестра. Вже від сестри втікача Надія дізналася, що чоловіка насправді звуть Полієнко Ігор. Йому 25. Проте рідні молодика ось вже 2 роки, як не бачили. У дворі про загадкове зникнення дитини знають всі, однак де зараз хлопчик, досі невідомо. Ну, ми бачили, що він там жив, але ж не знаємо, де чи він. Чи він жив, чи він ще той чи сам пішов. Да, пішов.
Бачили, ходили, на рибалку ходили, я бачив. Так, все нормально. Так. Хто його побудило, непонятно. Давно ми його знаємо, це дуже добрий хлопчик. Ну, він не буде нікого ображати, але він часто гуляв на дворі, зима товаришував, але він казав в минулий понеділок, що минулий понеділок, чи навіть позаминулий, що він збирається зима їхати в школу, але він не поїхав. Ми знаємо тільки, що він восьмого пропав. Нам вже два рази говорили. Хто говорив? Двоє дядьків. Із міліції, два дяді. У міліції запевняють, що особа і місце проживання чоловіка, із яким зник хлопчик, вже встановлені. Однак звинувачувати людину у злочині не поспішають. Було встановлено його місце проживання, встановлено особу. На місці, де він проживає, ні хлопчика, ні цю особу не було знайдено. По вимогам кримінально-процесуального кодексу передбачено, якщо людина зникає більше ніж на добу, відкривається кримінальне провадження статтею 115, умисне вбивство, проводяться відповідні розшукові заходи. Надія впевнена, що чоловік, якого востаннє бачили із Богданом, знає, де знаходиться її син. Жінка вірить, що хлопчик живий і щодня чекає, коли він повернеться додому. Якщо він дивиться, хай верне дитину. Я взагалі не розумію, за чим вона йому потрібна була, ця дитина. Якщо ти мене бачиш, верни мені дитину. Верни. Він тобі не потрібен. А я за ним скучаю, я його люблю. Рідні просять усіх, хто бачив Богдана або знає про місце його перебування, телефонувати за номером 102. Прикмети хлопчика. Вік 10 років, зріст 110 сантиметрів, худорлявий, волосся коротке, пряме, обличчя прямокутне, ніс прямий, губи тонкі. Був одягнений у темно-зелену футболку, темні шорти і в'єтнамки. Я не хочу думати о худшому, що, не дай Бог, може, десь вже в живих його нету. Я буду надіятися в те, що з ним все добре, що він живий, і ми його знайдемо. Я хочу одне сказати, якщо бачив хтось ось цього вот мальчика, якщо його хтось знає, і знає, де він знаходиться, я прошу сообщити. Я завжди буду його чекати і надіятися на те, що ми його знайдемо, і він буде жив. Я не хочу думати о плохому.